Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно у цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Справа в тім, що в нашій області триває величезний огляд «Є хліб, є й життя». Це все відбувається з нагоди відзначення 25-ї річниці Незалежності України. Триває він з 16 жовтня по 24 серпня 2016 року. Організатором та ініціатором цього заходу є обласне управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації. Щотижня кожен район представляє кращі свої здобутки. Ну а до цього представники району завітають до нашої студії і розкажуть нам про те, що найкраще зробилося в районі, які є традиції або напрацювання. Сьогодні черга баштанців. У нас у гостях представники Баштанського району. Наталя Михайлівна Ракітіна, завідувач сектору культури Баштанської райдержадміністрації, а також Людмила Васильівна Білосвіт, керівник Народної студії образотворчого мистецтва «Веселі акварелі» Христофорівського краєзнавчого музею Баштанського району. Я вітаю вас у нашій студії і хочу привітати з тим, що ви є учасниками такого масштабного огляду, тому що це свого роду свято для області, бо ми говоримо про кращі здобутки. Не прості часи зараз, складні часи переживаємо, але дуже добре, що саме сьогодні ми згадуємо про те, що вже зроблено доброго, такого вагомого, життєстверджуючого, тим паче в Баштанському районі. Ви завжди веселі, ви завжди квітучі, ви завжди дуже творчі. Наталя Михайлівна, перше запитання ось для тих людей, які ніколи в житті не були в Баштанському районі. Коли вони вперше завітали до вас, з чого треба розпочати знайомство з районом? Ой, я навіть не знаю, що і розпочати. Нас багато є. Да, нас багато ще є показати, багато про що і розповісти. Це і наші люди, і талановиті, і гарні, і розумні, і також підприємства, які в нас є. В нас є підприємство таке, як сирзавод баштанський, Славія, під маркою так. Славія, який виготовляє багато різноманітної такої молочної продукції, яку знають, мабуть, усі України. І люблять, так? Да? І люблять. Є в нас і птахофабрика, є в нас райсад, який займається вирощуванням різноманітних фруктів, також, мабуть, знайомий по всій Україні Зоря Інгулу. Багато різноманітних підприємств, і, звичайно, ну, саме основне, я хочу сказати, що це наші люди, які є, ну, як прикрашенням нашого району. Є талановиті, є і спортсмени талановиті, і художники, і вчителі, і викладачі. І розповідати можна дуже багато про кого. Так, є, так. Знаєте, дуже добрі вагомі традиції в кожного району. І, знаєте, кожна ось таке досягнення традицій – це як сторінка в альбомі сімейному, тому що кожен район – це, знаєте, сімейний альбом, де люди знають одне одного, де пишаються здобутками всього району. Ну, а в цілому, коли ми збираємо ці досягнення, це утворюється альбом вже області нашої, Миколаївської. З ким ви сьогодні прийшли? Сьогодні в нас у студії керівник Народної студії образотворчого мистецтва із села Христофорівки Людмила Васильівна Білосвіт. Так. Це вагомий такий досвідчений колектив? Це вагомий, досвідчений народний колектив у нас у районі. Ми дуже пишаємося ними. Дуже талановиті дітки там. І, звичайно, дуже талановитий викладач. Керівник. І мало того всього, вона сама художниця. І, ну, користуючись такою нагодою, хочу навіть запросити всіх бажаючих 18 листопада, це буквально на наступному тижні, відбудеться відкриття персональної виставки Людмили Васильівни у обласному краєзнавчому музею Старофлотські казарми. Будуть представлені дуже гарні роботи, тому всіх запрошую. Обов'язково ми про це поговоримо, але так. Спочатку давайте все ж таки повернемося, що ви баштанці. Людмила Васильівна, як давно мешкаєте в Баштанському районі? Ви корінна мешканка? Ні, я не корінна мешканка. Я приїхала в Баштанський район у 88-му році, приїхала з родиною. Так, ви все ж таки представник творчої інтелігенції. Як ви вважаєте, які найголовніші здобутки району, того села, яке ви представляєте, якщо загально говорити і знайомитись з вашим районом? Ну, мабуть, мистецькі здобутки. Все ж таки. Найбільше, так. Да.
Ви працюєте на базі школи, чи ви на базі музею працюєте? Ні, працюю на базі музею, краєзнавчого музею Христофорівського. От, там цілий комплекс у нас розташований. Значить, знаходиться не лише студія, а й бібліотека сільська знаходиться. Такий культурний комплекс. Центр цілий, да? А скільки народу у вас мешкає в Христофорівці? Наскільки багате село? Ну, 900 чоловік, ну, майже 1000 чоловік мешкає. Образотворча студія, яку ви очолюєте, вона давно була заснована? Вона має свої традиції? Вона має свої традиції. Ця студія має свою історію. Була вона заснована в 74-му році бувшим головою колгоспу, відомим усім Москаленко Віктором Євменовичем, який сам, до речі, малював, являвся, значить, лауреатом Аркасівської премії. Значить, він вже пішов в життя. Так склалося, що пішов в життя, його не залишилось. Ну, залишилась пам'ять про нього. У краєзнавчому музеї виставка залишилася його. Значить, приїжджають люди, дивляться цю виставку. Тобто знайомство, перш за все, якщо ми говоримо про Христофорівку, це образотворче мистецтво. Люди відчувають красу навколишнього середовища і вміють передати цю красу. Це насправді прекрасно. Наталю, ну а якщо в Баштанці ми говоримо про традиційні направлення, які у вас є такі колективи, які вважаються, знаєте, як візитною карткою, тому що знаю, що багато насправді є. В нас в Баштанці є колективи, які вже заслужили звання народних, і один колектив зразковий. Зразковий колектив – це якраз під ім'ям нашого сирзаводу «Славія». Так, у нас брендове ім'я. Да? Брендове таке ім'я. Дитячий колектив хореографічний, зразковий – це «Славія». Також у нас є одна народна студія образотворчого мистецтва, а є ще одна, яка знаходиться в Баштанці. Це керівник Козявко Олена Михайлівна. Називається наша студія «Кольори веселки». Також у нас є народний хор, який теж є такою візитівкою району, який заслужений і знаний в області в нас. Займає місця також і перші, і гран-прі. Є в нас у Новопавлівці колектив «Сук Олег Керівник», також народний колектив «Берегиня». Фольклорного напрямку. Так, він фольклорний напрямок має. Ну, також у нас у районі проводяться, якщо говорити про про візитівку нашого району, проводяться, вже є традицією проведення таких конкурсів, як «Чарівний чобіток». Заходи дитячого, да, спрямування. І також «А я україночка». Можу сказати, шановні друзі, що ці заходи, вони об'єднують повністю область нашу, тому що вся малеча, талановита, просто збирається в єдиний такий, знаєте, потік, і Баштанка у цій миті, вона перетворюється на яскраве буйство, таке квіткове, тому що дітки, ну, це наше досягнення перш за все, да? Це наша гордість, це наша прикраса. І ось уявіть собі, два потужні форуми збираються у Баштанці з усієї області. І тоді Баштанка перетворюється просто на, знаєте, таке квітучий рай. У нас є декілька фотографій, які можуть стати свідками того, що відбувається. Саме зараз хочу запропонувати вам відпочити трохи і переглянути слайд-шоу про найцікавіші традиційні і нові заходи, які відбуваються в Баштанці. Давайте подивимося. Thank you.
дуже мила така, знаєте, чуйна замальовка, яка говорить про те, що багато зроблено вже в районі, багато робиться. І як приємно бачити, що на одній сцені Баштанського районного будинку культури представлені і дітлашня, і середнього віку люди, і літні, да? І всі в єдиному колі збираються, єдиному сімейному. І як насправді добре, що підтримуються ці традиції. І навіть складно сказати, якого напрямку більше, чи вокального, чи хореографічного, все є у вас, прикладники є. Але давайте говорити про людей, які очолюють ці процеси, тому що багато відомих імен у сьогодні, навіть у цій замальовці було зазначено, хто, як ви вважаєте, сьогодні стоїть, знаєте, на чолі культурного процесу. Є у вас люди заслужені, які працівники культури, які творчість яких прикрашає район. Знаю, що ви самі безпосередньо малюєте, ваші дітки малюють. Давайте говорити про людей, які заслуговують на це. Ну, я хочу розповісти про наших людей. Ну, найперше, звичайно, те, що мені ближче, то розповім про наших майстрів. Так. Народного мистецтва, образотворчого мистецтва. Це в нас найперше, це Козявко Олена Михайлівна, яка є керівником народної студії «Кольори веселки». Також є в нас Бондарєва Алла Сергіївна, на День працівників культури, ось нещодавно була вона нагороджена грамотою обласної державної адміністрації. Бачили також фотографії так, її. Так, і також в неї в цьому році, вже в вересні місяці, відбулася персональна виставка у рамках циклу «Нові імена Миколаївщини». В нас ще багато є художників, які прикрашають своїми роботами виставки і у нас в Баштанці, в Будинку культури, і також і в області, в Миколаєві. Це і Гребенкін, і Бондаренко, і Рябов. Ну, можна ще говорити дуже багато про кого. Ну, і хочу розповісти також про хореографічний колектив «Славія». У нас є керівник Чоботар Валентина Юхимівна, яка дуже досвідчена. В неї особливий такий підхід, мабуть, до дітей. Діти дуже люблять ходити до неї на заняття, і, звичайно, результат ми бачимо. Так, безумовно. Про Славію знають і чують, про саме про хореографічний колектив далеко за межами не лише району і нашої області, шановні друзі, а й далеко за межами навіть країни, тому що виїздять дітки і беруть участь у заходах хореографічного напрямку міжнародного рівня. Але ваша особиста творчість – це також окрема сторінка Баштанського району надбань творчих. Як ви бачите, як ви вважаєте, для того, щоб відчути красу ось нашого життя, красу землі, на якій ми живемо. З чого починається творче знайомство? Ось ця частина нашої студії, шановні друзі, вона прикрашена саме роботами Наталі Ракітіної. Це прекрасні живописні полотна. І дуже хотілося б ваше бачення, ось саме як творчої особистості, не як керівника. З чого починається творчий шлях, знайомство з красою рідного краю? Як налаштуватися на цю красу у такі непрості часи? Як ви це робите? Ну, я думаю, що тут все набагато простіше, чи ми можемо собі уявити. Звичайно. Мабуть, тим більше, що в нас, в наш теперішній не дуже легкий час, мабуть, просто треба звернути увагу на те, що поруч є прекрасного. А прекрасним може бути все. І природа, яка оточує, і гарні люди, які оточують. Ну, тобто це не так вже й складно, мабуть. Але у вас виходить це, і, по-перше, самі роботи красиві, а по-друге, ви можете очолити цей процес для того, щоб підтримати дух населення саме у творчому напрямку. Тому що, як правило, творчість рятує людей у той момент, коли складно, коли треба переключитися на якісь життєстверджуючі основи. Як ви вважаєте, що сьогодні дає людям можливість творити, працювати і, знаєте, надихатися якимись моментами для того, щоб продовжити традиції, щоб на нас вони не зупинилися? Ну, це, мабуть, оптиміст. Перш за все. Перш за все, так. І надія на все найкраще. Бо все ж таки ж буде добре. Як не подивись, але все буде добре. Переживемо. Переживемо, звичайно. Людмила Васильівна, ви на місці також робите величезну справу, бо ви сьогодні взрощуєте майбутнє покоління українців.
І як ви підходите до того, щоб показати, розказати ось про красу рідного краю? Як ви знаходите ось ці основи таланту кожної дитини? Мабуть, теж досить все просто. Ну, з дітьми ходимо на екскурсії, до музеїв, передивляємо, переглядаємо картини. Ну, основне спілкування з природою. Це дає можливість продовження, так? Да, да? Це дає можливість дітям ну, щось відчути таке, що хочеться їм відтворити на папері. Як завжди, природа вона надихає, бо так, як створив творець, ну, людині тільки можна осягнути хоч якусь привідкрити межу да, того, що відбувається. Хто сьогодні входить до колективу, який ви очолюєте? Ну, в основному входять це діти. Угу. Вікова категорія, молодшого значить віку діти і середнього. З чого починається процес навчання? За якою програмою ви працюєте? Наскільки ви адаптуєте? Ну, да, за адаптованою програмою, звичайно, працюємо в художніх шкіл. Ну, адаптована до сільських дітей. Угу. Яку мету ви ставите перед собою? Тому що багато чого можна говорити сьогодні про сучасну дітлашню. Вони діти вже іншого покоління, вони по-іншому бачать цей світ, розуміють цей світ. Дехто кажуть, що вони набагато розумніші, ніж ми, талановітіші, ніж ми. Як ви відчуваєте ось це спілкування? На що ви ставите більше для того, щоб заохотити дитину до світу краси? Ну, так, навіть важко відповісти на це питання, що там враховуються всі, в основному, значить, нахил дітей. Індивідуальні, можливо, особливості. Так, да, да, більше всього, що індивідуальні особливості дітей. Але яку мету ви ставите як керівник? Ви даєте просто добре проведення дозвілля, якісне, да? Для того, щоб наситити їх світом краси. Або, можливо, ви все ж таки хочете залучити до професійної майстерності, бо це також важливо, навчити відчувати колір, навчити відчувати це так, життя. Так, звісно, звичайно, хочемо залучити до професійної майстерності, але все починається від самих азів. Угу. Навчитись тримати олівець в руках, пензлик і так далі. З чого почався ваш творчий шлях безпосередньо? Ой, безпосередньо, я скажу така історія. У мене була тітка, батькова сестра Марія. От, вона дуже любила вишивати. От, вишивала гарно, вишивала гладдю. У мене було, це моя тітка, і було двоє двоюрідних сестер. От серед них, я в мене виходила малювати малюночки найкраще, квіточки. І от вона була творча натура, їй могла сподобатись люба квітка, яка там незалежно. І вона просила, намалюйте мені, будь ласка. А так як вона була вже старшого віку, не могла пояснити, чого вона хоче. А я була ще маленька, не розуміла. Що вона хоче, ну, в чим я малювала. В результаті виходило не так чи так, поки не знаходили щось середнє, те, що їй було потрібно. Потім старшою сестричкою Надійкою, все це через копірку, значить, робили орнаменти, плітали цей малюночок у орнамент або, значить, у візерунок. Потім, значить, воно все це під вправними руками тітки розквітало, значить, на красивих рушниках квітами. Чудовими, прекрасними квітами. Що ви закінчили? Ой, курси художником-оформлювачем. Тобто все це більшою мірою як аматорський рух починалося, трохи професійно ви здобули на курсах. Сьогодні на якому етапі ви знаходитесь? Яку мету ви ставите для себе як в якості вже художниці? Ну, перш за все, я хочу, вже говорили про це, значить, відкрити персональну виставку до цього, готуюся, і буде 18 числа представлена в краєзнавчому музеї моя виставка. Виставка персональна. І зараз, шановні друзі, у нас є можливість трохи забігти наперед і переглянути декілька робіт нашої гостинки Людмили Васильівни. І саме зараз я запрошую вас узнати такий у віртуальний світ живописної краси. Давайте дивитися.
що ж ви бачите, наскільки дійсно красиві, кожна робота особлива по-своєму. І якщо є бажання переглянути більше, ознайомитись з творчістю Людмили Васильівни Білосвіт, обов'язково завітайте на її персональну виставку. Нагадаємо, це відбудеться 18 листопада. Баштанці вистрілюють наступного тижня двічі. Це буде персональна виставка Людмили Васильівни, а ще огляд творчості і досягнень всього району. Тож є можливість завітати і у Баштанку, і переглянути, чим славиться цей район саме на наступному тижні. Що, Наталю Михайлівну, готуєте? Що готуємо? Ну, покажемо, мабуть, найкраще, що в нас є, ми намагаємося. Ну, найперше покажемо наші школи, в нас є дві школи і гімназія, то хочемо показати їх всі. В кожної з них є своя історія, є свої здобутки, свої досягнення, і кожна з них пишається своїми дітьми, які навчаються там, і кожній є про що розповісти. Також хочемо показати досягнення наші в спорті. Це в нас є спортивний комплекс «Колос» і є «Елінг», де діти займаються греблею на байдарках. Там також є свої досягнення, навіть є призери навіть не в області, не в Україні, а вийшли вже на світовий рівень. Так. Хочемо ми також показати наш соціальний центр реабілітації ветеранів «Калина». В нас є дуже гарний, дуже, я б сказала, такий дієвий, потрібний, показовий в районі, то також ми покажемо. Я думаю, звичайно, що насправді не будемо відкривати всі таємниці. Добре, на цьому запевнимося. Давайте запросимо просто миколаївців, коли це відбудеться. Куди? Це відбудеться завтра, 13 листопада, у нас в Баштанці, тому прошу всіх, приїжджайте, все покажемо, все розкажемо. У нас дуже гарний район, дуже гарні люди. Ну і ще хочу сказати, що ми ж таки співпрацюємо з нашим управлінням культури, яка надає нам таку підтримку велику творчим людям Баштанщини. І, звичайно, це Центр народної творчості. Його директор Баштова Наталя Анатоліївна і керівник творчого об'єднання «Прибужжя» – це Кривцова Валентина Володимирівна. Користуючись такою нагодою, хочу подякувати таким їм за таку підтримку. Тому що робота дійсно відбувається. Завдяки їм відбуваються і персональні виставки наших майстрів Баштанщини. Це і моя безпосередньо була, і Олени Михайлівни Козявко, і в цьому році вже відбулася Бондарєвої Алли Сергіївни, і ось відбудеться Людмили Васильівни. Дійсно, я хочу підтвердити, насправді ведеться дуже велика робота, обширна робота, і коли мова йде про певний район, це не лише досягнення району, знаєте, з точки зору мешканців району. Є працівники, є методисти, які добре знаються на кращих досягненнях і допомагають людям розвернутися у всій красі. Що завтра, я запевняю, вас буде у Баштанці. Якщо є можливість, шановні друзі, вирушайте, там буде дійсно, знаєте, таке свято життя у різних проявах. Я бажаю вам успіху, дякую. Знаю, що буде прекрасно, але зустрінемося вже після і, знаєте, такі ваші враження, емоції від того, що відбудеться. Успіху вам! Дякуємо. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам миру, добра і любіть це життя, бо воно дійсно прекрасне. До зустрічі на хвилі телеканалу «Миколаїв».